Близько 200 прихожан Кам'янець-Подільського собору Олександра Невського єпархії УПЦ стоять на вході, співають молитви, обходять собор хресною ходою і не впускають у храм ревізійну комісію новообраної парафіальної ради описувати майно. Храм є власністю нашої єпархії. І вони сьогодні нарушають права тут цього собору, тому що це є власність єпархіальної громади, управління. Ой, ця земля є Ця земля є теж власністю єпархії. Міський голова Михайло Посідко каже, депутати одностайно ухвалили рішення розірвати 18 договорів про оренду землі та один про оренду майна. І цими рішеннями ми звернулися до центральних органів влади з закликом розірвання всіх договорів оренди чи то майна, чи то земельних ділянок державної форми власності. Ми звернулися про підтримку законопроекту, який вже рік зареєстрований в Верховній Раді, і проголосувати його про заборону Московської церкви на території всієї української держави. Кожної людини є вибір, і ми ж не повинні сталкуватися лбами, тому що і вони українці, і ми. І якось треба це рішати за столом. Це моя віра, мій храм. Я буду відстоювати свій храм і свою віру. Мати загиблого на російсько-українській війні 18-річного Миколи Михайловського каже, її син віддав життя не за проросійських священників. За що? За що наші діти гинуть? От подивіться, за що? Хіба ми можемо спокійно на це дивитися? Хіба моя дитина лежить в землі? Я можу спокійно дивитися, що тут вибачте, проросійсько налаштований храм, проросійсько налаштовані віряни. Вони ж перші будуть зустрічати. Вони перші будуть зустрічати агресора і загарбника. Знімальну групу Суспільне Хмельницький собор не пропустили. Один із прихожан на камеру сказав, що в храмі йде служба і фільмувати її не можна. Алла Чепелюк, яка за перехід громади в ПЦУ, показує запис прямої трансляції недільного мітингу біля собору російськими пропагандистськими каналами. Правоохоронним органам варто звернути на це увагу, розібратися, хто саме займався цим. Знаєте, хто перший писав про ці протести? Писав Соловйов, російський пропагандист, писав вчора Гіркін, просив молитися за прихожан цього храму. Ви розумієте, людина, яка розпочала війну на Донбасі, не повинна на території країни існувати структура, яка напряму працює з Росією. Тому ми вважаємо, що російські церкви не місце в Україні, а зокрема і в Кам'янці-Подільському. Із його слів, після зборів громади митрополит Кам'янець-Подільський Городоцький Феодор написав заяву в поліцію, в якій пише, що відбулася спроба рейдерського захвату храму і просить вжити заходів, щоб уникнути протистоянь. Була розмова з владикою Федором. Ім'я його справжнього Олексій Гаюн. Вони відмовились йти на контакт, сказали, що нікуди вони не підуть звідси, це їхня будівля і все. За її словами, парафіяльна рада готує документи на перереєстрацію громади та цього тижня планує завести їх в обласну військову адміністрацію. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.